Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал «Парфум емоції». І сьогодні б я хотіла з вами поговорити про Шанель Коко. Так, як і в тому відеоогляді, вам обіцяла, що ми поговоримо і розберемо ноти цього прекрасного парфума. Я вам хочу показати поближче. У мене є туалетна водичка. Отака вона. Отак ось. Коробочка. Вона чорненька вся. Надпись у нас біленьким. Зараз ми її відкриваємо. Така вона всередині. Задня стіночка. Нижня стіночка. Так, і достаємо цей прекрасний флакончик. О, це у нас є туалетна водичка. 50 мг у мене. Парфумерної у мене немає, бо вона мені не потрібна. Отут у неї йде велика така кришечка. І отут у нас отак. Оце у нас є бутилочка. Спрейчик металічний. Це пластмаска. Кришечка пластмасова. Така дуже удобна і гарна така баночка. І зараз ми її нанесемо. Водичка шикарна, осінньо-зимня, пряна, окутуюча. Хто полюбляє нішу, що я вам скажу, Коко Шанель, вона нічим не хуже ніші. Зараз я нанесу і будемо тестувати. О. Ой, який аромат. Це не аромат, а шедевр. Дуже гарний, такий пряний, припряний. Зараз ми подивимося, що нам кажуть по составу на фрагматики. А потім зрівняємо свої відчуття. Так, зараз будемо зрівнювати цю водичку і розкладати по нотах, що в нас тут заявлено. Ага, верхні ноти у нас болгарська роза, персик, коріант, мандарин, жасмин. Середні у нас гвоздика, пряність іменно, да. Роза, мімоза. Цвіток апельсина, клевер. Базові ноти сандалу по на амбра, цвіта, ваніль, бобетонки, лабдаун. Що я можу сказати вам? Як тільки я наношу на себе цей аромат, мені зразу виступає, гвоздика. І гвоздика от у туалетній водички, вона така трохи як спеція пряна і більш така як квітка на клумбі, що росте. Іменно квітка. Гвоздика, квіточка переливається із пряною гвоздикою спецією і переходить ця спеція чуть-чуть, ну тут не пишеться в составі, що є коріандр. От чуть його тут трошки. Коріандр трошки чуть. Що тут у нас? Персик, роза. А ні, пишеться коріандр. Да, чуть коріандр є. Мандарина, жасмин. Мандаринка, да. Є трошки мандаринка. Ця мандаринка в нас переплітається із персиком. З персиком. І жасмін, да, відчувається жасмін, і жасмін у нас переплітається з розою. Потім у нас йде мімоза. Да, мімози зараз не чуть, але мімоза пізніше ось пройде часа 3-4, це дуже стійкий аромат. Він дуже такий стійкий, проходить десь 3-4 години, потім відчувається ваніль, мімоза така весняна. Потім це все переходить, такий якийсь такий він мускатно-пряний, і дуже багато спецій починається. І квіти спеціями, і з пряностями перемішуються. І закінчується, дуже в нього гарний кінець. Як отак він вже затихає, постійно залишається на одязі, то він такий робиться пряно-спеційно-амброво такий, медово-ванільний. І він так свою хазяйку, яка нанесе на себе цей парфум, окутує. Він дуже теплий такий, амбровий, такий, да, навіть аж
здобний такий. От як на вулиці дуже холодно і вітряно. Ви на себе його наносите, вам зразу уютно, тепло робиться і дуже так приємно. Яку він емоцію мене визиває? Емоцію таку. Осінь, вітряна така погода, сонячна, парк. Парк дуже гарний, червоно-оранжево-жовтий весь. Сонячний, іде пара по парку закоханих. Молодий чоловік підтримує свою кохану під руку. Кохана в нього дуже чарівна, в неї довге волосся чорне, ярко накрашені губи червоно-пурпурною помадою. Вона в строгому довгому пальтишку на високих каблучках. Дуже чарівна, красива. Коханий підтримує, і йому дуже приємно, що в нього така гарна подруга. В неї розвівається на вітру волосся, і з-під волосся навіває аромат Коко Шанель. Він пряно-смолисто-спеційний, дуже огортуючий, окутуючий, і на вітру дуже гарно він грає різними кольорами. І розноситься не тільки до свого партнера, відчуває я партнер від неї таку гарну пряність, а розноситься по всьому парку. І їм дуже уютно, тепло і приємно іти по цьому гарному, прекрасному парку в такий прекрасний осінній день. Отаку в мене визиває емоцію цей прекрасний аромат. Що я можу ще сказати? Туалетна водичка нічим не хуже парфюмерної водички. Вона теж стійка, така сама, шлейфова, трошки з ретровим відтіночком. Просто тут більш така гвоздика квіткова. А в парфумній водичці там більш чуть гвоздичку спеційну. От парфум вода, вона більш спеційна, густа і така не так розкривається, ближче сидить до тіла, шлейф поменший. А от туалетна водичка, вона більш квітково-спеційна. Там просто спеційна вона, сладка, парфумна. А це більш квітково-спеційна і не така солодка, і більш хрустяща, і дзвінкіша, і більш шлейфова, і більш ніжніша. Ну, що вам ще сказати? Розглянули ми сьогодні цей прекрасний парфум. Якщо вам сподобався мій відеогляд, будь ласка, заходьте на мій канал «Парфум Емоції», ставте лайки, підписуйтеся, діліться своїми враженнями. Дуже дякую вам за приділений ваш час. До зустрічі!